Створити фейковий аккаунт у соцмережі. Незаконно, якщо ви будете використовувати його для обману або для шахрайства. Робити скріншоти чужих сторінок у соцмережах. Законно, але їх публікація без згоди автора – це вже незаконно. Викладати переписку без згоди іншої сторони. Це в будь-якому випадку незаконно. Використання VPN для доступу до заблокованих сайтів. Саме по собі використання VPN – це законно, але доступ до заблокованих сайтів – це незаконно. Робити меми з чужого фото без дозволу. Незаконно, лише з дозволу цієї особи. Заборонити обробку своїх персональних даних на сайті. Законно, ви маєте право відкликати свою згоду в будь-який момент. Дати дитині до 13 років зареєструвати аккаунт у TikTok. Незаконно, тому що це умови самої платформи та вимоги міжнародного права. Користуватися чужою підпискою на Spotify або Netflix. Незаконно, це порушення умов користування. Робити розсилку у Viber клієнтам, які колись щось купували. Незаконно, якщо особа не давала згоди на маркетингову розсилку.